Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Проект закону про імпічмент президента передав до Верховної Ради сьогодні Володимир Зеленський. Про це журналістам розповів радник президента Руслан Стефанчук. Раніше, за словами Стефанчука, Зеленський передав до парламенту законопроект про зняття депутатської недоторканності. Робимо другий крок на зустріч Верховній Раді з тим, щоб спробувати налагодити співпрацю з ними в подальшому. Ніхто ні за чим не ховається, ні за якими процедурами. Ми чесно прописали цю процедуру, чесно передали до Верховної Ради, нагадуючи їм, що у них є 7203. Далі м'яч на стороні Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що ця співпраця буде конструктивною. Трьох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді швидка доставила до Чортківської районної лікарні. Аварія сталася близько 10-ї години біля села Оришківці Гусятинського району на трасі Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблече. Там зіткнулися два автомобілі ВАЗ і Пежо. У 38-річного водія автомобіля ВАЗ забій грудної клітки та забій стопи. У пасажирки ВАЗу 1972 року народження закритий перелом ключиці, закрито черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвана рана обличчя. У 22-річного водія автомобіля «Пежо» струс головного мозку, рвана рана лопатки, повідомила медсестра Чортківської районної лікарні Олеся Гунька. На місце дорожньо-транспортної пригоди виїжджала слідчо-оперативна група. Одна з версій дорожньо-транспортної пригоди – порушення правил дорожнього руху та виїзд на зустрічну смугу, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні розпочали перевірку робіт учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, а також з математики. До Тернополя з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти надійшло 20 712 бланків, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Для перевірки цих робіт в Тернополі створили три пункти – два у 4-й школі та один у 5-й. Контейнери з роботами, які ще не відкрили, зберігають у спеціально відведеному приміщенні під цілодобовою охороною, розповіла відповідальна за перевірку робіт у пунктах 4-ї школи Оксана Кулянда. Ми отримали 12 контейнерів з роботами з української мови і літератури і 12 контейнерів робіт з математики. У нас працює 6 груп екзаменаторів української мови і 3 групи екзаменаторів з математики. Перевірка буде подвійна, перехресна. Спочатку перевіряються роботи екзаменаторами однієї групи, а потім, коли завершиться повністю перша перевірка, передаються ці роботи в іншу групу і їх ще раз перевіряють. З якого конкретного регіонального центру ми отримали роботи, ми не знаємо. І куди наші роботи з Тернополя пішли, ми ще теж такої інформації не маємо. Більше про перевірку робіт учасників ЗНО дивіться у сюжеті Анастасії Чечко о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «ЮА Тернопіль». Три сакури біля Тернопільської 3-ї школи посадили її випускники. Таким чином вони долучилися до проєкту «Ековипускний». Його для учнів 11-х класів запропонувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на своїй сторінці у Фейсбук 27 травня. Ми на майданчику 3-ї Тернопільської школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Зараз випускники цієї школи, а це три класи, збираються висадити три сакури. Так, а лопата? Орудія, хлопці. Обережно тільки. Учень 11-го В-класу Олександр Кельнер пояснив, чому замінили запуск кульок на посадку сакур. Це було колективне рішення, загалом зібралися всі класи і діти подали хорошу ідею, адже резина і гума – це погані речовини, які шкодять нашій екосистемі, і тому ми прийшли до рішення, що треба брати дерева. Вікторія Юрків з 11-го А розповіла, чому не хоче запускати повітряні кульки на випускний. Ми хочемо підтримати нашу природу, щоб не забруднювати її, тим більше, коли без цього можна обійтися. Також важливим експертом є те, що використовується в цих кульках гелій, який необхідний в медичних процедурах. І ми його нераціонально використовуємо, заповнюючи ним кульки, які тим самим вимають нашу планету. Класний керівник 11-го В-класу Марія Штокало розповіла, цьогорічні випускники першими долучились до акції «Ековипускний».
І цей проєкт буде вперше в нас в школі, тому що завжди традиційно ми оце летючі кульки випускали, випускники наші, в небо. А цього року от діти вирішили зробити саме ось таке. Ми вирішили посадити саме сакури, тому що й планувалося на нашому цьому шкільному майданчику посадити алею сакур. Чому саме сакуру вибрали? Тому що сакура – це є символ швидкоплинності життя, врожайності, дитячих мрій. Приблизна вартість кожної сакури – 500 гривень, розповіла мати випускниці Олена Стаханська. Цим ми започаткували традицію таку шкільну, коли кожен випускний клас буде садити своє якесь дерево. Ми висадили два види сакур, дві з них – це сорту канзан і одна – сорту фунгенза. Їхня вартість сопоставима одної сакури з вартістю кульок гелієвих на один клас, на випускників, які випускають кожен рік на останньому дзвонику в небо. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. У п'ятницю на висадженні сакури випускники почеплять стрічки зі своїми бажаннями. Це відбудеться під час святкування останнього дзвінка 31 травня, повідомила директорка школи Руслана Петрукушин. Також до ековипускного долучилися 11-класники 24-ї школи. Вони висадили одну сакуру, розповів директор навчального закладу Ігор Каразіян. Також у проєкті взяли участь випускники 16-ї школи. Вони висадили 4 кущі самшиту, 8 туй, 150 кущів спіреї та 2 магнолії, повідомила директор школи Руслана Базунова. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й. Залишайтеся з UA Тернопіль.